У нас налагодилася тісна співпраця з Червоним Хрестом, безпосередньо з Валентиною Савченко. Ми познайомилися, це куратор нашої громади від Червоного Хреста. Вони 15 березня провели такий чудовий семінар, вважаючи те, що йдуть військові дії, для людини це стрес. Немає ні в кого досвіду, яким чином себе можна поводити, як вийти з оцієї стресової ситуації під час військових оцих дій і непередбачуваних оцих ситуацій. Тому вчора було для педагогів, безпосередньо для психологів, ну і для всіх бажаючих галузі освіти, які безпосередньо працюють із переселенцями, із дітьми, проведений такий семінар для того, щоб не було вигорання, щоб сам вчитель не отримував такі стреси великі, щоб людина могла також надати допомогу іншим. Тому пройшла ця співпраця в такому тісному колі, отримали всі такі додаткові знання, додатковий досвід, додаткові можливості для того, щоб реалізувати себе ось в такій ситуації. І вони тепер зможуть надавати І вони зможуть допомогу, так? надавати тепер допомогу і іншим, і своїм колегам, і переселенцям, і тим людям, які звертаються за допомогою. Тому що ви прекрасно розумієте, що від стресу у людини хвороби, у людини можуть бути різні наслідки цього всього. І для того, щоб це попередити, щоб цього всього не було, було проведено ось такі тренінгові заняття.